У харківському зоопарку святкують Масляну. Для тварин підготували незвичне частування. У зоопарку кажуть, що вирішили порадувати ласощами улюблених вихованців, яким не протипоказані млинці. Для тварин підготували різні начинки. Многие животные с большим аппетитом поедали главный атрибут праздника – блины, а для гостей нашего зоосада всегда была интересная творческая составляющая масленицы. Это ряженые солнышком ярилы, детские ансамбли, скоморохи. Все эти сказочные персонажи веселили и развлекали посетителей зоопарка. Святковый настрій, кажуть у звіринці, створював ще один атрибут масляний – опудало. Носуха на нового мешканця свого вольєру уваги не звернула і була зайнята поїданням млинця з малиною і чорною смородиною. А от лисиці ніяк не могли визначитися, що ж цікавіше – опудало або млинці. Животные то і діло підбігали к чучелам, пытаясь понять, що ж це таке, но при этом не забували і об аппетитном лакомстві – блинах з м'ясною начинкою. А от чорнобурі лисиці свій вибір зробили сразу, к чучелам вони проявили мінімальний інтерес, чого не скажеш о блинах, з'їдених в считані минути. З ентузіазмом сприйняли смаколики і ворони. Млинець без начинки птахи просто прибрали з улюбленого панька. А ось за млинець з м'ясом було справжнє змагання. Прибрати, але вже конкурента, вирішили і бурі капуцини. Перш ніж перейти до ласощів, мапочка скинула опудало. Після примати один за одним з'їли млинці з фруктовою начинкою. Ольга Куріленко, медіагрупа «Об'єктив».